everyone! How are you today? I'm so happy because the weather is very, very warm. Open, please, our book Speech 21. Сторіночка 21. Сьогодні у нас з вами урок письма Writing. Отже, працюємо в тоненьких зошитках. How do describe a place? Отже, як описати місце? Ми з вами читаємо правила, опрацьовуємо його і завдання 1 та 2 ми з вами записуємо. Отже, first, по-перше, як це виглядає? На якому поверсі розташована кімната? Її розмір. Якщо є балкон чи вікна? Якого кольору стіни та як оформлено приміщення? Меблі та обладнання? Друге, які уроки чи заходи проводяться там? Третє. Що особливого в цій кімнаті? Скільки людей можуть відвідувати одночасно цю кімнату, так? які почуття та емоції ви відчуваєте в цьому місці? Щойно переклала так, вам, як треба правильно описати певне місце. А тепер переходимо до самого завдання. За цим планом, що ж нам треба описати? 1. Describe one of your classrooms. Опишіть одну зі своїх класних кімнат. Спробуйте за нашим планом описати класну кімнату. Task 2. Write about your school. Use the text in task 1 on page 13 as an example. Напишіть про свою школу. Використайте текст з вправи 1 на сторінці 13. Як зразок. Отже, ось вправа 1 на сторінці 13. Це був наш діалог. Ви можете використати деякі речення і за зразком записати їх собі. Ось ця вправа, і ще раз можете з нею ознайомитися і використати її. На цьому наш з вами урок завершено. Вісей гудбайзі, До зустрічі, до побачення! Чекаю вас там в наступному відео.